На Сумщині школярі висадили дерева мудрості. Старшокласники долучилися до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Діти висадили майже 1000 саджанців дуба, ті поки що лише 20 сантиметрів заввишки. Лісівники кажуть, що приймуться не всі, але обіцяють наступного року оновити насадження. Руки болять. А ще приємно, що у нас будуть ліси в Україні нові. Що буде нашим потомкам щось залишиться. Я чувствую маленьку гордість для... Ну, я сажу у ліси, щоб потім мої нащадки бачили, що ми робили в свій час. Ми повинні дітей, перш за все, привити любов до лісу, привити їм те, щоб вони своїми руками посадили. Я думаю, після цього вони будуть у захваті. Що от і я садив ліс, і колись він з його виросте, і буде із його ділова древесина.